Сьогодні ми зібрали цю прес-конференцію для того, щоб підтвердити, що Міністерство оборони зараз, коли вже майже закінчився процес по справі генерала Назарова, якого звинувачують в збитті в службовій недбалості при організації оборони Луганського аеропорту, яке призвело до загибелі 40 десантників і 9 членів екіпажу літака Іл-62МД, бортовий номер 7637. У Луганському аеропорту 14 червня 2014 року. 26 січня відбулося останнє засідання суду, на якому були дебати. І суд, суддя вийшла для прийняття рішення до дорадчої кімнати. Зараз, коли ніхто не може і не має права, ніякого права коментувати щось, чи там звинувачувати, чи там відбілювати якось там звинуваченого. Ми бачимо, що по всій країні майже там до кожної частини прийшла рознарядка, щоб писати листи офіцерам на підтримку генерала Назарова. Ми зібрали для цього цю прес-конференцію, і я зараз передаю слово адвокату Віталію Погасяну, який більш докладно розкаже про це. Доброго дня, шановні журналісти, присутні. Знаєте, коли я казав свою промову в судових дебатах, я думав, що на цьому буде все, і ми будемо чекати виру. Однак пройшло декілька днів і почали літати ці відкриті листи. Прочитавши перший лист, я був шокований, яким чином особи, які не приймали участь в цьому кримінальному провадженні, які не знайомі з матеріалами кримінального провадження, які не були присутні на всіх судових засіданнях, на відміну від мене, тому що я був присутній на всіх судових засіданнях, включає судове засідання, де ми розглядали матеріали, які містять державну таємницю, надають оцінку тому, що відбулося в суді, і кажуть беззаперечно, кажуть про те, що генерал-майора Назарова не можна судити. Знаєте, коли ми слухали цю справу, а слухали ми дуже довго, практично рік, постійно з боку того ж самого обвинуваченого я чув такі речення, що він не знає, де був противник і хто такий противник. Про війну також нічого не було вказано, а от в цих от листах йдеться, що це була війна, що судять командира, що він все зробив вірно і що в цьому повинні терористи. Я згоден, що в цьому дійсно готові терористи. Однак є два листа, на які я хочу звернути увагу. Один відкритий лист оперативного командування «Схід» і оперативного командування «Захід». Основна теза в цих листах однакова. Ми виступаємо в підтримку генерала Назарова. Однак деякі є особливості, що в одному листі, що в іншому листі. Так, відкритий лист оперативного командування «Схід». Згідно матеріалів справи, загиблий борт не побачив злітно-посадкову смугу через відмову генератора, що жвав її освітлення. Хтось чув в суді, що другий борт ухвалив рішення заходи на друге коло за стандартною схемою посадку і відмінув посадкові вогні. Такого не було в суді. Навіщо розпосюджуватися те, чого не було в суді? Те, чого ми не досліджували? Те, чого суд не давав оцінку? Це викликало у мене дійсно якесь здивування, і я вирішив, що треба якимось чином нам розібратися в цій ситуації. Тим більше, знав, що сьогодні присутній один із членів екіпажу першого борта, і то, що ми вивчали матеріали, і то, що по часу, коли літаки летіли, то, що ми вивчали те, що було в партнерських журналах сказано, ніякого другого кола не було. Ніякий генератор, коли заходив на посадку літак Білого, не виходив з ладу.
все було нормально, ніяких вогнів не було, не сверкав цей літак. Є відеозапис, на якому все це зафіксовано. Навіщо розповсюджувати дані, які не відповідають дійсності? Це у мене запитання саме до тих офіцерів, які підписували цей лист і які звертаються з тим, що, ну, на мій погляд, тут йдеться про те, що тут помилка пілотів. Чуть не пілоти винуваті в тому, що вони вирішили зайти на посадку. Напроти, оперативний штаб «Захід» написав, що екіпажі підготовлені, молодці, все зробили вірно, однак чомусь твердять про те, що жодного вбивцю не пред'явлено звинувачення в цих сходних цим злочинів. Нема звинувачення відносно терористів. Це також у мене викликало здивування, тому що коли я послухав виступ генерал-майора Ярусевича, який зазначив про те, що ось терористам висунуто обвинувачення по Тинському та іншим, саме по 258 статті терористичний акт. А вони кажуть, що не висунуто обвинувачення. Я безпосередньо захищаю потерпілих по справі генерала Назарова. Я також захищаю всіх потерпілих по справі відносно Платинського та інших, які безпосередньо збивали цей літак. На сьогодні справа вже знаходиться в суді в місті Сватово. На сьогодні вирішується питання щодо визначення підсудності і будемо розглядати цю справу. І будемо притягувати до кримінальної відповідальності всіх, хто винуватий в цій трагедії. Однак, якби літак не летів, то його ніхто не мог би збити. Я не хочу повторюватися те, що було сказано мною в судових дебатах. Ми все вивчили під час судових засідань. Я не хочу переконувати когось і в чомусь. Я хочу сказати про те, що жодна посадова особа, тим більш такого рівня, як оперативний штаб «Захід-Схід», генерали та чомусь представники Харківського та Запорізького військкомата не мають права надавати оцінку доказам і висловлювати насчет винуватості чи невинуватості обвинуваченого. Це може сказати лише суд. І у нас зараз режим тиші, під час якого суддя знаходиться в нарядчій кімнаті, і жоден, хто висловлює свої наміри відносно цього, а тим більше розповсюджуємо недостовірних даних, це є незаконним. Тому я вирішив прийняти участь в цій прес-конференції і довести до тих, хто, можливо, не знайом з цими листами і, можливо, не зовсім володіє тим, через що ми пройшли, коли практично кожного тижня ми розглядали ці матеріали кримінального провадження, коли практично постійно я бачив сльози батьків потерпілих і не бачив жодного разу, що генерал якимось чином визнав свою провину. Тому, знаєте, та обстановка, яка була в суді, а саме коли перші потерпілі давали покази, вона була дуже напружена. Дуже складне це кримінальне провадження, тому що це перша справа, коли притягнуть до кримінальної відповідальності посадову особу такого рівня. Такого ще не було. Однак, тому тут треба розібратися, тому треба дочекатися, коли суддя винесе вирок, а потім сторона, яка буде згодна чи не згодна, є апеляційна інстанція, є касаційна інстанція, можна буде оскаржувати це рішення. А зараз треба почекати. І потім вже вирішувати, суд вирішить, хто винуватий, хто не винуватий. Тим більше, що паралельно з тим, як справа була направлена до суду, юристи Хельсинської правозахисної групи подали по всім потерпілим скарги до Європейського суду з прав людини. Отже, ми, коли збиралися з потерпілими, саме на початку, ми вирішили, що впевненості в тому, що винні особи понесуть покарання, вона була, але не на 100%. Тому ми вирішили якимось чином все ж таки перестрахуватися, і тому було подано жалоби до Європейського суду з прав людини, для того, щоб там також зафіксувати те, що там було самовбивство, загинули
військовослужбовці, хто винуватий в їх загибелі, це буде визначати національні суди, а з кого буде стягнута компенсація, це буде визначати вже Європейський суд по правам людини. Тому я зараз хочу передати слово юристу з УГСПЛ, яка доповнить відносно скарги до Європейського суду з правами людини, а потім ми, напевно, поспілкуємося з рідними загиблих хлопців, героїв. І з нами також приймає участь один з льотчиків, який летів на першому літаку, який, ну, на очах якого і була ця трагедія, коли збили другий борт. Також у нас є відео для того, щоб ви могли подивитися на це. Передаю слово. Доброго дня. Аліна Полюк, юрист Центру стратегічних справ Української Гельсінської спілки з прав людини. У грудні 2015 року Центром стратегічних справ була підготовлена спільна скарга за звернення всіх родичів загиблих у трагедії ІЛ-76 до Європейського суду з прав людини. Ми отримали весною рішення від суду. Скарга була зареєстрована і присвоєна мною. Але суд обмежив доступ до матеріалів скарги, та ми не можемо даватися подробиці, які були зазначені в самій скарзі. Але я можу тезисно викласти ті принципи, на яких ми справилися. По-перше, не дивлячись на те, що на території Сходу України, зокрема в нас в Донецькій області, відбувається війна, фактично бойові дії, зумовлюють багато ризиків для наших військових в першу чергу. Але навіть в цих умовах держава має чиняти найбільш всі можливі заходи для того, щоб зберегти життя військових, щоб не піддавати їх ще більшому ризику, ніж за умов ведення активних бойових дій. Тому навіть в умовах збройного конфлікту продовжує діяти стаття 2 Європейської конвенції про прав людини, яка захищає право на життя всіх громадян держави. Скарга базується на зверненні як до проти України, так і проти Російської Федерації за фактом збиття ІЛ-76 на території Луганського аеропорту. Хочу звернути увагу на те, що Україна в даному випадку відповідає за дії свого військового командування, військового керівництва. Наші всі норми, вимоги національного законодавства, зокрема бойового статуту Збройних сил України, які визначають принципи поведінки в окремих ситуаціях ведення активних дій, бойових дій та керування військовими операціями, та зобов'язує військове командування вживати всі заходи для збереження життя свого особистого складу. Крім того, Європейський суд розглядає принцип особистої відповідальності командирів не тільки за дії інших осіб під час виконання військової операції, так і щодо контролю конкретної ситуації. Тобто в ході розгляду справи заявлялися докази того, що були реальні загрози, і командування знало про те, про ситуацію, яка могла стати. Тому нічого не чинила для її попередження. Тобто в даному випадку не слід виключати принцип особистої кримінальної відповідальності за ту ситуацію, за ті дії, які відбувалися. Це сестра одного з хлопців, який загинув під час цієї трагедії, у якої є доволі така добра громадська позиція, яка виступає саме і волонтером, так, і громадським діячем. Я передав їй слово, тому що у них їм рідним є що сказати. Доброго дня, мене звати Яна Гайдук, я сестра загиблого десантника ІЛ-76 Гайдука Ілі. Звичайно, якби хлопці були живі, не було б мене на цьому місці, не тримала б я його футбол. Для кого вона не тряпка, для кого наші хлопці не м'ясо, я вас всіх закликаю звернути особливу увагу на наше судове засідання, яке проходить по справі збитого літака. Ця справа для України є надважливою, тому що вона перша, від якої мають відштовхнутися і все інше, де генерали мають відповідати за
вчинки, які вони приймають за свої рішення, для того, щоб надалі вони відповідали за інші котли, які були створені на сході України, де загинула величезна кількість наших солдат. І кожного дня ми чуємо про ці втрати. Кожного дня розривається чиєсь серце. Так само, як колись 3 роки тому розірвалось моє і перекреслило всю мою життя. Життя моє, бачиш так. Я хочу сказати, що рідні, а також адвокати не дадуть можливості ввести оману суспільство, що генерали не повинні відповідати за свої вчинки, що вони не мають бути покарані. Це також професія, хоч і військова, так само, як і лікар має відповідати. Так само, як і будь-кожен з нас, хто на роботі, має відповідати за свої вчинки. Тим паче в тих, які відносяться життя. Для того, щоб життя це за щось рахувалось. А не так, як в нас триває судове засідання рік, суддя пішла в нарадчу кімнату, і тут з'являються офіцери. Схід, Захід, Запоріжжя, Харків. Намалювались вони. Я вас запитую, є в цьому залі офіцери, які підтримують генерала Назарова, які стають на його захист? Ви прийшли? Ми запрошували вас особисто всіх. Якщо ви не маєте бажання спілкуватись, шукати справедливості, нащо ви підтримуєте, нащо ви взагалі лізете в ту сферу, яку ви не знаєте? Чи ви розбирались? Скажіть, будь ласка, ви кажете, 2 роки ви слідкували за судами. Дайте ґрунтовну відповідь по тим вашим листам, що ви надіслали. Там все можна перекреслити, бо це все не ґрунтовно. Наші льотчики, ви розумієте, ми, десантники, 40 десантників загинуло. Ніхто з рідних не сказав, що це винні льотчики були. Ви посміли зробити це. Сьогодні сестра одного загиблого льотчика з нами в залі, вона прилетіла з роботи з вчорашнього дня. І вони написали ґрунтовний лист, який підтверджує всю ту ницість і бездумність просто отих от офіцерів. Розумієте? Офіцери – це в лапках, тому що справжні офіцери зараз на передовій. І захищають правду, захищають справедливість. Ви кажете, не можна судити, щоб не боятись. А наші хлопці не боялись летіти? Мій брат не боявся летіти, скажіть. Мені він особисто говорив про це. Вони на смерть не бояться йти. В полоні. А тут намальовуються ті, хто отримують медалі, хвастаються там на сторінках своїх, як вони досягають своїх чинів високих. На яких авто їздить, чим вони це все добиваються, чим заробляють, якими коштами, на чиїй крові оце все зароблено. І нехай вище. Не робіть цього, не лізьте. Не створюйте тиск на суддю. Пройшло в нас це засідання. Справедливо. Ми ніде не порушували порядку. Дайте спокій. Суд розбереться. І ми розберемось. І суспільства, дай Бог, вистачить терпіння і розуму в цьому всьому розібратись. Не те, що вони пишуть, ви розумієте? Вони дійсно не займаються своєю справою, коли настільки це гаряче зараз на війні все відбувається. Ні, вони залазять на наші сторінки, сестер, розумієте? І влаштовують там просто всестязання в правоті. Чи на це так має час бути виділений? Викинь телефон. Я прошу справедливості і покарання винних. І звичайно, я теж вважаю, що повинні бути покарані терористи, повинні покарані бути росіяни, які війшли в нашу землю. Але вони ж самі, наші генерали, цього не признають. Якби ми стояли по один бік, якби ми з ними стояли по один бік, то не було б зараз у цієї конференції. Подобивались би одного і того самого. І вже давно було це треба зробити.
3 роки назад, 4 роки назад знали про те, що це буде. Вони кажуть, а ми між собою. То хто з нас українці, де ми, хто на якому боці? Більш ґрунтовну відповідь зараз по справі саме тих, начебто, мотивів, через які вони підіймаються, щоб дасть сестра загиблого Олександра Козалія, Маша Козалій. Льотчики спільно написали відкритий лист і хотіли б його зачитати. На чому все це ґрунтується? І я вас дуже прошу, всі, хто підтримали нас ці роки, не висвітлюйте і преса, і люди всі, розбирайтесь. Не висвітлюйте те, що вони намагаються нам нав'язати. Не судять генералів. Мають відповідати. Коли навчаться відповідати, то тоді от буде тут порядок. Всім доброго дня. Козалій Марія, сестра загиблого, старшого бортового техніка, гвардії старшого лейтенанта Козалія Олександра. Попри бажання сьогодні з Мелітополя до Києва приїхати всі сім'ї загиблого екіпажу літака Іл-76, який 14 червня 2014 року разом з десантниками 25-ї бригади, виконуючи бойове завдання в зоні проведення АТО, загинув в небі над Луганськом. Але нас з ними одна біль, один сум. І ми разом написали цей лист, який хочу зараз вам зачитати. Це дружини, діти і батьки льотчиків, герої, котрі не побоялися літати на території, зайнятої незаконними збройними формуваннями. Не побоялися ризикувати і взяти на себе відповідальність за небезпечні польоти, бо розуміли, у якій ситуації знаходяться високомобільні десантні війська та хлопці з першої танкової бригади у Луганському аеропорту. Та також підтримки потребували захисники Донецького аеропорту. Боєприпаси і підкріплення, вода і їжа – це вкрай необхідно було захисникам литовищ. Льотчики, можна сказати, рятували себе самі. Завдяки правильному плануванню та виконанню польотів, маневрів, вчасно і правильно прийнятим рішенням командирів. А саме цей виліт був найнебезпечнішим, тому що літаки чекали з обох сторін можливого заходу на посадку терористи. Про що й було доведено вищому керівництву як в усній, так і в письмовій формі. Це підтвердження як досудовим, так і в ході судового розслідування показами свідків. Вочевидь, офіцери, які писали відкриті листи, вони погано ознайомилися з матеріалами справи. А скоріше за все, зовсім з нею не знайомі. До того ж, неуважно переглядали трансляцію судових засідань. Жоден командир трьох літаків не відмовився виконувати цей наказ. Тепер же, коли сталася жахлива і неоціненна в масштабах життя трагедія, ці ж офіцери, захищаючи себе і прикриваючи своє недбальство та непрофесіоналізм, ошелешують оприлюдненими власними висновками, підкреслюю, власними. Про те, що виявляється у катастрофі літака, винен екіпаж цього ж літака. Тобто загиблі льотчики. За правилами служби військовослужбовець він повинен виконати наказ, а потім він має право його оскаржити. У даному випадку оскаржувати нікому, окрім сімей загиблих, тобто нас. А ми не є військовослужбовцями, у нас немає погонів. Ми не закінчували відповідних військових інститутів та академій. Нас принижують зухвалі напади офіцерів Збройних сил України, які не мають жодного фахового відношення до авіації. Намагаються перекласти вину на загиблих. Правильність виконання польоту оцінював не один експерт, а група найкращих експертів і фахівців як військової, так і цивільної авіації. Тепер щодо деталі. Цитата. Оперативне командування «Схід» в своєму відкритому листі вказує. Ці заходи довели свою ефективність. Всі борти, які стояли за так званою афганською схемою, здійснили успішні приземлення, у тому числі здійснив успішну посадку перших з трьох літаків –
які перевозили десантників 25-ї окремої повітряно-десантної бригади 14 червня. Однак, офіцери, напевно, не знають, що вночі афганський захід просто неможливий. Адже згідно цієї схеми, літак мав би сідати по спіралі з великої висоти, а також з максимальною вертикальною швидкістю. І при цьому на злітну смугу, яка візуально потрібно, щоб її спостерігати. В Афганістані вночі жоден літак не використовував цей маневр. Про це говорили неодноразово на судових засіданнях як бойовими офіцерами, так і самими льотчиками. І жоден з екіпажів, жоден, наголошую, цього маневру не використовував в зоні АТО. Далі. Офіцери вказують у листі. Цитата. Екіпаж ухвалив рішення заходити на друге коло за стандартною схемою посадки та увімкнув посадкові вогні, після чого був атакований спецзерка та великокаліберної автоматичної зброї. Це підтверджується записом камери відеоспостереження, яка зафіксувала момент катастрофи. Вочевидь, так звані офіцери ще й перепутали дні літання. Адже екіпаж і не лише полковника Білого, а й Пасіченка і Мимрікова заходив на друге коло, однак днем раніше, а саме ніч 12 на 13 червня. Тоді усі три літаки не змогли виконати поставлену задачу. Виконати це завдання вдалося лише зранку 13 червня. В ніч з 13 на 14 жоден літак не виходив на друге коло. Інформація підтверджена екіпажем першого літака, десантниками, котрі були на той час в Луганському аеропорту, та солдатами першої танкової бригади. Зі слів цих же офіцерів, екіпаж засвітив себе сам. Є відео, згідно якого вони це стверджують. Аналізуючи відео, ми не розуміємо, де саме вина екіпажу. На відео цього абсолютно не видно. Просто немає захисників цих листів. Хай вони б показали, де тут включені габаритні вогні, де саме літак себе засвітив. Мандатант офіцер, з яким ми дивилися, ми зовсім не бачимо, де тут є літак, який себе засвітив. Там лише видно, де є пуски ракети, потім вже спалах на землі. Далі цитата. На лаві підсудних знаходиться він, тобто Назар, а не ті, хто вчинив цей терористичний акт, вказують вони, офіцери. Але ж обвинувальний акт стосовно терористів затверджено прокуратурою Дніпропетровської області та вже направлено до суду. Тобто напрошується висновок, ці офіцери, некомпетентні в питаннях катастрофи Іл-76, не знають навіть самого елементарного. Офіцер Юрій Онищук зазначив, що окрім Іл-76 збивали інші літаки, де також були втрати, але чому щодо них не проводили судові процеси. Зокрема, щодо загибелі генерала Кульчицького та Боїнгу 3-7. Ще раз наголошую, що це дві різні речі. І штабу АТО безпосередньо надавалася інформація щодо груп бойовиків, які мають ПЗРК. В ході судових засідань допитані свідки. Саме такі катастрофи, які стали з вертольотом Кульчицького та Ан-30, мали б привести на тверезі висновки, що терористи мають ПЗРК і будуть збивати літаки й надалі. А щодо Боїнгу, то таке враження, що люди, які це пишуть, відрізані не тільки від України, а й від цілого світу. Розслідування стосовно цього літака ведуться з першого дня катастрофи, як в Україні, так і поза її межами. І люди, які пишуть про зворотні, тим більше, якщо це військові офіцери, своїми заявами дискредитують Україну на весь світ. Далі, цитата. За таких умов на лаві підсудних може опинитися кожен командир, який виконував поставлене завдання, а його підрозділ поніс втрати. Подібні судові процеси проти командирів будь-яких рівнів в подальшому приведуть до їхньої безініціативності, боязні віддавати накази та самостійно приймати рішення, що у свою чергу спричинить невиправдані наслідки та невиправдані втрати. А скажіть, будь ласка, чого боятись? Чого кожен командир? І дійсно, бойових командирів бувають бойові втрати, але не в таких масштабах і не за таких обставин. Просто треба належно відноситись до своєї служби. І як пишуть ці офіцери в листах, що не думати, 18 разів сіли і цей раз сядуть. Будь-який раз може бути крайнім, так і сталося. Хай командири адекватно і професійно обдумують свої накази. Самі від цих наказів може залежати життя багатьох людей, самого цвіту України. А якби збили взагалі три транспортних літака, тоді б Україна залишилась без транспортної авіації, без оперативного маневру. Що тоді?
Чого цим командирам боятися, якщо вони дійсно діють згідно уставу, згідно законів України? Можливо, тепер кожен з цих офіцерів-командирів, що написали відкриті листи, переймається за свої бездумні дії, за свої безглузді накази, які вони віддали чи ще хочуть віддати? Ви пишете, що, цитата, «Судити командира можна і треба за зраду чи боягузтво у бою. Судити командира за служіння і захист батьківщини неприпустимо». Під цими листами підписи генералів, майорів, підполковників, полковників. Мені цікаво, яка частина, що підписали ці листи, не виявила своє боягузтво у бою саме під час проведення АТО? Хто з них був на передовій і дивився не тільки ворогу, а смерті в очі? Служіння командира має бути згідно законів України, а не тих обов'язків, які він написав собі сам. Служіння командира повинно полягати не тільки у веденні бойових дій чи певних схем, але й на збереження життя та здоров'я своїх підлеглих та майна, що є в його керуванні. Чи не так? Захист батьківщини в даному випадку зробило 49 соколів, які попри все йшли на захист хлопців в оточеному аеропорті, на захист батьківщини. Чи не заслуговують вони на покарання не лише терористів, що вже проводиться і передано до суду, але й на покарання командирів, які недбало ставляться до своїх обов'язків, що призводить до загибелі не тільки військовослужбовців, але й моральні загибелі їх родичів. Вони пишуть, що спостерігали за судовим процесом більше 2 років. То чому вони не приїхали жодного разу на засідання суду? Чому вони почали підтримувати генерал-майора лише зараз, коли суд пішов на радчу кімнату, і ми очікуємо вирок? Ми вважаємо це тиском на суд. Кожен протягом цього часу міг долучитись до судового процесу і підтримати як одну сторону, так і іншу. То чому вони цього не зробили в свій час? Дуже цікаво спостерігати, що всі листи написані під копірку. Таке враження, що це наказ згори. Вони цитують не лише Назарова, але й його адвоката Турка. А чи компетентні вони в цих справах? Вони являються адвокатами? Говорити можна багато, то дуже прикро за ваші дії, офіцери. Чого ви боїтесь? Хто на вас тисне? На сторінці одного з захисників генерала-майора видно, що він нещодавно отримав звання полковника від генерального штабу. А в коментарях цитую, до генерала буквально півроку. Це ваша нагорода за звинувачування екіпажу? А де ваша совість і честь? Ви кричите, що в інших країнах не судять. Це також говорить про вашу необізнаність. Ми живемо в Україні, ми разом боролися за її незалежність та соборність. Що цими листами ви робите? Вшануйте пам'ять хлопців, які віддали своє життя за Україну. Цікаво, а ви змогли сказати льотчикам в обличчя те, що ви написали в цих відкритих листах? Майор Богатирів пише, а може це не українське суспільство вимагає цієї жертви? А ворог шепче, розіпни його. А ми вам скажемо, в нас немає бажання когось розіп'яти. Ми вимагаємо справедливості. Ми чекаємо її від Бога і від суду. Це заплакана мати ридає. Це посивілий батько офіцер мріє. Це сестра молить. Господи, нехай буде справедливість. І всі ми не вороги, всі ми українці, які дякують всім, хто боронить Україну, які скорблять всім серцем за загиблими, які вшановують пам'ять і дякують героям. Ми хочемо простої справедливості і чекаємо її смиренно, не стрясаючи повітря безглуздими і некомпетентними звинувачуваннями. Просто хочемо, щоб генерали, вони дбало ставили до своєї роботи і дбало ставили до своїх наказів. Ми хочемо сповідувати європейські цінності, керівництво держави звітує перед світовою спільнотою про реформу в прокуратурі, судовій системі, системі оборони країни. Офіцери, які пишуть подібні листи, соромлять Україну не тільки в межах країни, а й на весь світ. Зводять на нівець проведену роботу керівництвом держави щодо реформування країни. Відкриті листи на захист обвинувачуваного по справі перед її завершенням ми вважаємо прямим і недопустимим тиском на суд. Військовою прокуратурою було проведено неупереджене, холоднокровне та професійне розслідування із залученням кращих фахівців та експертів країни. Ми віримо в справедливість і неупередженість суду. За нами правда і з нами Бог. Ми віримо на справедливість і чекаємо на вирок суду. Слава Україні! Зараз я надаю слово механіку. Зараз я надаю слово механіку, який стіг у Луганському аеропорту. Всіх вітаю. Мене звати Олександр. Я виконував обов'язки спеціаліста з радіоелектронного обладнання на літаку 76683, який сів першим в Луганському аеропорту. Я гадаю, особливості заходу на посадку та виконання завдання освітили вже в суді. І тут нараз вже
про це казали. Тут на цей рахунок немає, ну, не може бути просто ніяких спекуляцій, перекручень. Є засоби об'єктивного контролю на літаку, які підтверджують все, що сказано, все, що зроблено. Вини екіпажі в цій трагедії не може бути взагалі. Вони виконували своє завдання так, як прописано це в книгах, в наставленнях, в бойовому статуті. І сорому за це, і нічого такого не може бути. Кожний командир екіпажа взяв на себе відповідальність і завжди бере на себе відповідальність за тих людей, які він бере з собою, за їх підготовку і готовність до ведення бойових дій, забезпечення, до транспортного забезпечення бойових дій. І всі екіпажі були підготовлені і виконували своє завдання гідно і з честю. Зараз я спробую підключитися до Харкова. Харков, ви нас чуєте? Харків? Ви чуєте нас? Так, чуєте чи бачите? Чуємо. Я можу камеру включити. Будь ласка. Бачите? Алло, добрий день. Доброго дня. Вітаємо вас, Київ, Харків. Присутствую на прес-конференції. В першу чергу хочу винести зі співчуття та терпіння рідним та близьким загиблих 49 сім'ям героям десантників. Як уже їх охрестили ангели. В Харкові всюди тіло присутні чотири людини. Я Махаревський Володимир Васильович, офіцер, волонтер, правозахисник. Також присутні Ракич Іван Валерійович, депутат міської ради, учасник бойових дій 92-ї бригади, демобілізований. Заступник голови обласного штабу НВР «Правий сектор» Юрій Лихота. Адвокат колеги адвокатів України Ковбасенко Ігор Віталійович. Офіційні запрошення до Харківського обласного військомату мною особисто було направлено 05 до 08 року та запрошували прийняти участь в цій конференції. Представників обласного харківського військомату немає, відповіді немає, телефонних дзвінків також немає. Ще раз. Загальна позиція, дозвольте, від особисто, від себе та моїх колег, офіцерів військових та побратимів. Я як офіцер засуджую, тому що не розумію дії посадових осіб військоматів та їхніх підлеглих щодо цих відкритих листів, котрі вони кругом розповсюджують на захист генерала. По-перше, генерал не опосередкований командир їхніх, тому що генерал Назаров не відсторонений, як я знаю, від своїх службових обов'язків на час проходження судових слухань. І по теперішній час чи не може, чи не має він змоги надавати злочинні накази та якимсь чином тиснути на своїх підлеглих.
щоб останні давили на суд своїми заявами в той час, коли суд знаходиться в нарадчій кімнаті. Дякую. Дякую вам дуже. На відміну від Харківського військомату, прес-служба оперативного командування «Схід» надіслала якийсь лист до пресс-центру інформаційного агентства «Інтерфакс Україна», однак не з'явилися, так? В якому вони зазначили, що з посиланням на діюче законодавство і вважають, що те, що я, як адвокат, провожу, приймаю участь в цій прес-конференції, я порушую діюче законодавство. Однак я, на відміну від них, не надаю жодних оцінок тому, що було вилучено під час судового розгляду цього кримінального провадження. Посилання на мої судові дебати є на Фейсбуці, на Ютубі. Кожен, хто бажає, може послухати. Кожен, хто бажає, може послухати кожне судове засідання, де я задавав запитання, де був допит і генерала Назарова, і інших генералів. Дуже багато генералів ми допитали. І де йдеться саме про те, як літак сідав. Як готувалася довідка про те, що терористи мають намір збивати літаки, що у терористів є ПЗРК. Все це ми вивчали, все це ми бачили. Хто мав, хто хотів, той це побачив. Хто не хотів цього бачити, той цього не побачив, а написав якісь відкриті листи. І от саме ці відкриті листи, це є тиск на суд. А висловлення своєї думки, тих, хто приймає участь, тих, хто був там в цих судових засіданнях, це якраз є захисна реакція на такі листи, які я вважаю, що вони незаконні, вони не обґрунтовані і вони написані не тими, хто мав би право їх писати. Тому що, знаєте, коли захист Назарова додав до матеріалів кримінального провадження експертизу, яка... експертизу, вони її назвали експертизу, але складали цей звіт особи, у яких навіть не було матеріалів кримінального провадження на руках. Чи допитували свідка, який взагалі не приймав участь в цих подіях? Це що? І я вам хочу сказати, що суддя під час судового засідання надала можливість допитувати всіх, кого захотіла сторона захисту генерала Назарова. Надала таку можливість. Використали всі можливості. На сьогодні всі документи вивчені. Я вважаю, що ми будемо ще вивчати документи по справі відносно Плотницького та інших. Там дуже цікавий, також буде дуже цікавий процес, судовий процес. І там перетинаються лише ці розмови, які ми послухали по генералу Назарову, коли йдеться про те, що вони між собою телефонують, що будуть йти і збивати літаки. З якого боку не зайшли літаки? Хоч справа, хоч зліва. Літаки були вже підписані вирок був. Не перший борт, другий, третій, один з бортів, чи може і три борти, вони могли би збити. І тоді втрати були ще більшими. Коли пишуть, що не можна судити командирів, шановні, а коли в 2014 році, коли особи виходили з котла, з першого котла, який був під Ізвалінський котел. Коли хлопці стояли тиждень-два під градами і були вимушені перетнути кордон з Росією, їх судили, хоч один вступився за них. Я захищав цих хлопців, я знаю, я пройшов через це, і я доказував їм. І коли, знаєте, коли допитували командира, який взагалі не знав, що хлопці були без їжі, без води, і що їм скинули боєприпаси не того калібру. Це було. І ніхто не вступався за цього старшого лейтенанта, який після цього пішов на війну. На сьогодні він вже, у нього погашена судимість, і після 12-ї доби він знову був поранений.
Чого ж вони так не піклуються про молодших офіцерів, яких пачками притягували до кримінальної відповідальності за невиконання наказів чи що ще? А розібратися, що було причиною і які наслідки. Тому що коли немає належного забезпечення, я сам офіцер запасу. Я навчався в військовому училищі, я проходжу службу офіцера, я знаю, що це таке. Коли нема забезпечення, щось вимагати від командира не можна, тому що повинно бути забезпечення належне. І тут також можна було, на мій погляд, можна було відмінити хоча б політ. Хоча б відмінити політ. Це було можливо. Це не моя особиста думка, це моє переконання. І про це я сказав своїм судовим дебатам. Не треба казати, що ця справа, вона буде приводити до того, що офіцери будуть боятися виконувати накази. Не будуть офіцери боятися виконувати накази. Ті офіцери, з ким я спілкуюся з 2014 року, я дуже спілкуюся з офіцерами, які саме приймають участь в бойових діях. Вони не будуть виконувати жодних злочинних наказів, і вони відповідають за свої слова. Де ті офіцери, які написали відкриті листи, і чому вони не відповідають за свої слова, а написали таку писку? У мене все, вибачте, у мене також дуже багато емоцій, у нас просто брак часу. Тому, якщо є у кого запитання, можемо відповісти. На жаль, нам обіцяли, що буде група підтримки, яка поспілкується з нами, однак щось нікого немає. Нічого, будемо подальше спілкуватися. Я вважаю, що ця справа на вироком Павлоградського суду не закінчиться. Буде і офіційний суд, буде і касаційна інстанція. Тому ще нам предстоїть побачити генерала і побачити з ним судах і першої. І другі третій інстанції. Однак ми не будемо складати руку, ми будемо боротися до кінця, ми будемо добиватися справедливого вироку і будемо добиватися того, щоб кожна особа, яка приймала участь в цій спецоперації з боку терористів і недбалість з боку командування, була притягнута до кримінальної відповідальності. Дякую всім за увагу. Дякую.